Зараз час війни. Українці живуть в постійному страху, постійному очікуванні чогось поганого, постійні тривоги, сирени звучать довго, навіть відбій буває вночі звучить так довго, що вже, кажеться, вже хватить, спиняйте його. І все це тривожить наше серце, і ми переживаємо. І не тільки прості люди, і християни переживають. Чого ж більше в нашому християнському житті? Страху чи віри? От якраз про це ми сьогодні з вами пороздумуємо, Бог послав на серце, щоб ми подумали над цим питанням. Будемо читати Євангеліє від Луки, 8 розділ. Почнемо з 41-го вірша. А ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, котрий був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісуса, благав його війти до нього в дім. Бо в нього була єдина дочка, років 12, і та була при смерті. На дорозі Ісуса Христа, коли він йшов з учнями, там був цілий натовп біля нього. І до нього підходить чоловік, Іаїр. Ми прочитали з вами начальник синагоги. Начальник синагоги. Це один із тих, хто переслідував Ісуса Христа. Намагалися його вбити, намагалися послати людей, які би підловили його на чомусь. Отакий чоловік підійшов до нього. Підійшов до нього і написано «припав до ніг Ісуса». Не просто підійшов, а припав до ніг. На коліна став перед ним, перед Ісусом. Ну, на той час, я думаю, бути начальником синагоги це такий великий авторитет духовний, соціальний статус достатній. І враховуючи, що Христос був, ну, як пише в Євангелії, як ми знаємо, був син Тесляра, а це такий духовний чоловік падає перед ним на коліна. Падає на коліна. Незважаючи на те, що йому за це прийдеться відповідати, що його можуть спитати, як, що це ти зробив, що його можуть на кінець звільнити з цієї должності чи посади начальник синагоги, можуть відсторонити від начальствування синагогою. І це все він робить через те, що в нього була хвора дочка. Читали. Ну, і ще є ряд причин, звичайно. Дочка була єдина. Єдина в нього більше дітей не було. Дочці було 12 років, вона була в зрілому віці. Його Бог от благословляв всім, начальство його вивів. Все воно було добре в родині. І я думаю, що він і заможний був. А тут раз і дочка при смерті. Зненацька спіткала така життєва складна ситуація. І, звичайно, було багато перешкод, щоб піти до Ісуса Христа. Він переборов в собі всі ці перешкоди. Переборов, пішов і припав до ніг. Припав до ніг. Не знаю, чи зараз в Україні є багато людей, які знаходяться в такому серйозному, складному стані, але не хочуть цього зробити. Якісь є перешкоди життєві, не дають їм піти до Ісуса Христа і припасти до ніг. Багато людей є. Дуже складні ситуації. Залишилися і без домівок. І в постійному страху живуть. І багато хворих, поранених.
інвалідів, пенсіонерів багато. Люди страждають, так говорити. Україна вся страждає. Але до них Ісуса Христа небагато йдуть, щоб припасти. Читаємо далі, 49-го вірша. Коли він ще говорив, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: дочка твоя померла, не турбуй учителя. Аж він припав до ніг Ісуса Христа, говорить йому, розказує ситуацію, яка в нього складна, життєва сталася. І тут приходить чоловік і каже: все, вставай. Дочка вже померла, не треба. Не треба думати про похорон, вже не треба думати про Ісуса Христа. Все. В нашому християнському житті таке теж трапляється. Коли ми вже біля ніг Ісуса Христа, хтось знаходиться, ворог присилає когось і починає нам говорити, що все, це марне, треба вже щось друге робити, це не треба. Це вже пусте. Ворог завжди посилає когось, щоб збити людину з правильної дороги, щоб відволікти її від Ісуса Христа, відтягнути. Читаємо далі відповідь Ісуса Христа на ці слова. Ісус, почувши це, сказав йому: не бійся, тільки віруй, і вона буде спасена. У нього був страх. Страх, що дитина помре. І тут цей прийшов, вже ще більший страх, вже померла. Вже треба до похорону готуватися. Що? Можна уявити собі цей відчай його, розчарування, що ось той, хто міг би вилічити мою дитину, а вона вже померла. Але Христос відповідає словами: не бійся, тільки віруй. Христос страху протипоставляє віру. Не бійся, тільки віруй. От якраз чого і бракує зараз нашим українським родинам віри. Віри в те, що Христос може перебороти страх. І страх піде. В Біблії написано: у любові немає страху. Коли людина кається в серці, поселяється Господь, то і залишається єдиний страх тільки перед ним. Божий страх, щоб не робити гріха, щоб Бога оскорбити, щоб Богу розгнівити Бога. Отакий, щоб не робити страху перед Богом. Тобто боятись Бога, не робити гріха перед Богом, такий страх. Страх Божий. А решта страх має уйти. Звичайно, наш організм, він схильний боятися, от вогонь, ми ж не поліземо в вогонь, ми не боїмося. Є страх як застереження від якоїсь небезпеки. Є такий чисто інтуїтивний на наших інстинктах страх. Він проявляється час від часу. Але ворог якраз цим користується і старається, щоб ми були в постійному страху. Зараз нас лякають постійно. Не то, що там раз в тиждень. Нас лякають кожен день. Кожен день. Лякають наші чиновники, лякають вороги, лякають, а все це зав'язано якраз на демонських силах. Їм вигідно, демонським силам, щоб християни були в постійному страху. Тому, коли людина боїться, коли вона в страху, нею легко маніпулювати і нею легко керувати. Це якраз і використовують державні мужі. В Росії це використовують, ми бачимо. Люди знаходяться там теж в постійному страху. Було це за радянських часів, за сталінських часів. Люди настільки боялися НКВД, сталінського режиму, що вони їм поклонялися. Поклонялися, можна сказати, як помер Сталін, що робилося. Настільки були налякані, що поклонялися. За Христом йшло багато людей, серед них були ті, хто шукали в чомусь якоїсь провини в нього, щоб знайти, щоб ловити. Там були хтось із фарисеїв, можливо, хтось з їхніх слуг.
з книжників. Там були і ті, хто просто йшли за Христом, щоб допоміг їм якимось чином, чи то зцілив їх, чи, може, нагодував. Христос смачно годував час від часу толпи людей. Ми знаємо, в Писанні це написано. І були ті люди, які просто йому довіряли, були віруючі в нього, віруючі люди. Батько не зважав уваги ні на кого. В нього була одна ціль, щоб дитина була здоровою. Є така історична розповідь, називається «Пісня про Роланда». Це історичний опис одної битви, одного поєдинку. Роланд – це рицар короля Великого. Цей поєдинок стався в 778 році. І був бій з сарацинами. І так сталося, що сарацини почали перемагати, вони попали в оточення. І от, щоб отримати підтримку, треба було затрубити в ріг Роланду. Там був такий ріг в нього, який, так написано, який звук від нього був чутний на 42 кілометри. І навіть птахи падали, коли цей ріг сурмили. Йому його друзі казали, затруми, підтримка, щоб прийшла. Але він через свою таку гординю, через сором якийсь, щоб посилав більше і більше воїнів, більше і більше вони гинули, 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 поки всі не загинули. Аж потім, коли він залишився вже один і поранений, він засурмив таке в ріг. І коли прийшла підтримка від короля Карла Великого, то він ж був мертвий. Вчасно не попросив підтримки, він через сором. Батько сором переміг, переборов. І не соромлячись, не дивлячись ні на що, пішов просити Христа, павши на коліна, про допомогу. І, ну, казалось би, все, дочка померла. Все, куди йти вже? Розвертайся, йди, готовся до похорону. Але у батька таке після слів Ісуса Христа «Не бійся, тільки віруй», появилася віра. І він все-таки Христа повів додому, до мертвої дочки. Читаємо далі. З 51-го вірша. Прийшовши в дім, не дозволив нікому війти, крім Петра, Івана і Якова та батька і матері дитини. Всі ж плакали і голосили за нею, а він їм сказав, не плачте, вона не померла, а спить. Вже плакальщиці прийшли, там вже готувались до похорону. І Христос таке каже, не плачте. Ну, уявляєте, тоді наймали спеціально, плакали щось на похорон, щоб плакали люди. Він їм таке каже. І над ним сміються. Над ним сміються. І сміялися з нього, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть, взяв її за руку і окликнув, дівчинку, встань. І дух її вернувся. І вона зараз же встала. І він звелів дати їй їсти. І батьки її дуже здивувалися. А він наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося. Наказав нікому не розповідати. Але, звісно, вже вони не стримались, всім розповіли. Всі про це дізналися. І ми зараз з вами про це теж знаємо. Часто, коли Христос забороняв щось казати, звістка швидше розповсюджувалася, ніж коли б він сказав «Ідіть, скажіть». Навпаки було все. Коли забороняв, швидше ширилося те, що він забороняв. Бачимо, як Христос показав чудо людям, зцілив мертву дівчинку, і дух їй вернувся, і написано, сказав «Їсти дайте їй». Чому він звелів їсти дати? Можливо, тому що в неї був організм ослаблений, щоб їй скоріше вона сил набралася. Можливо, тому що якось відволікти від чрезмірних емоційних переживань батьків,
щоб вони не переживали, а копошилися, бо треба їсти дати дитині, шукати щось. Згладив, якби, цю емоційну, пік емоційний. Ну, як би там не було, так сталося. Христос знає краще за нас. Чому? І страх, і віра, вони якби зазирають в таке заплановане майбутнє. Страх зазирає вперед і боїться того, що має бути якась біда. А віра зазирає вперед і бачить там благословіння Боже. І страх, і віра майбутнє зазирають, але кожен по-своєму. І зараз наша Україна в такій величезній небезпеці, але впавши на коліна перед Христом і використовуючи ці слова, те, що Христос сказав, не бійся, тільки віруй. Якщо Україна перестане боятися, а українці будуть вірити те, що Бог може захистити і змінити ситуацію, віри недостатньо. Треба збільшити віру наших українців, віру в те, що Бог може вмішатися і вмішається, і змінить ситуацію, і все буде добре. І оживить нашу Україну, і підніме її, і нагодує, так, як це було в цій історії. Все буде добре, каже Бог. Не бійся, тільки віруй. Цими словами він звертається не тільки до нас, християн, а до всіх українців зараз. Не бійся, тільки віруй. Цього не вистачає. Це ключовий вірш сьогоднішньої проповіді. І тої історії, яка сталася з Іаїром. Ключове місце. Не бійся, тільки віруй. Нехай в наших серцях примножиться віра, нехай в українців серцях примножиться віра, а страх буде переборений. Бо і наш Христос, коли був на землі, перед ним теж було море страхів. Його лякали, його розпинали, його переслідували, його били, його плювали. Але вірою він переборював страх, вірою в того Отця Небесного, який завжди захистить, завжди вмішається в ситуацію. Христос добровільно втратив божественні можливості. Бо написано, він, будучи образом Божим, не почитав хищення бетрамним Богу, но унічижив себе самого, зділася похожим чоловіком і по виду став як чоловік. Він став похожим на нас і по вигляду. Всім став, як ми, його боліло, він плакав, він огорчався, сумував. Але він страх переборював вірою в Бога. Тож хай нам Бог пошле таку віру, щоб ми змогли переборювати всякий страх. І нашій Україні хай пошле таку віру. Кожному українцю. А йому хай буде слава. Амінь. Помолимо.